Подивимося на весну, якою вона буде, наскільки, власне кажучи, уряду вдасться втримувати от наявність більшості в парламенті, і ось ця співпраця з урядом буде ефективною. І подивимося на те, як буде рости опозиція і, власне, які гасла вона буде використовувати. Тому що гасло про те, що Україна замерзає, воно не працює, бо Україна не замерзає, слава Богу. Субсидії в селах все-таки люди отримали. Я там була у своїх родичів, у мене родичі живуть в селі і часом в далеких селах. В принципі, проблем таких от ні в райцентрах, ніде немає.